Механічна ігрова клавіатура ACO 3068B+. Особливості. Гаряча заміна. Спеціальні сокети дозволяють міняти перемикачі без паяльника. Для цієї клавіатури підходять стандартні череподібні перемикачі. Клавіатура програмована, дозволяє створювати свої функціональні макроси, перепризначати клавіші та керувати підсвічуванням. Регульована висота. 3 рівні висоти ніжок 5 градусів, 7,5 градусів та 11 градусів. 3 режими підключення. Клавіатуру можна підключити за допомогою Bluetooth 5.0, адаптера 2,4 Гц або кабелю USB Type-C. Підтримує підключення до 3 пристроїв. RGB підсвічування. Має 20 режимів від статичного однотонного до різнокольорових переливів. Світлові ефекти змінюються через комбінації. PBT Double Shot. Кейкапи гладкі та приємні на дотик. Символи не стираються та не відчуваються під час друку. Клавіатура сумісна з macOS та Windows. Перемикач під клавішою Caps Lock дозволяє встановити потрібний режим. Функція Full In-Key Roller дозволяє натискати одночасно необмежену кількість клавіш, зручно у ігрі та коли потрібно прожимати багатокнопкові комбінації. Клавіатура була куплена за 130 євро. В принципі, це непогана ціна для такої клавіатури. Але хотілося б трішки більше автономності, тому що маленький час роботи від батареї. Софт мені не сподобався, та кейкапи швидко стають жирними. Також є питання по взаємодії світлодіодів з орієнтацією на північ, з профілем клавіш Cherry, але вони дають кращий RGB-ефект. В принципі, що сподобається, це хороший звук, тобто клавіатура працює тихенько.
Перше підключення буде у нас через проводне з'єднання. Вмикаємо, у нас є інструкція. Вмикаємо проводне з'єднання. Бачимо світло красний. Дивимося на екран. Все, клавіатура працює. Тобто працюють всі кнопки. Верхні, нижні. Другий тип підключення. Тепер будемо підключувати через 2.4 передатчик. Вимикаємо кабель. Задаємо передатчик комп'ютер. Вмикаємо клавіатуру на ON. Перемикаємося в режим через передатчик. Бачимо засвітився діод. Все. Працюємо на клавіатурі. Тобто, скоріше за все, в чому була проблема? Люди просто не перемикались між режимами, так як є 5 режимів роботи, 3 режими через Bluetooth, 1 режим через передатчик і режим проводний. Тобто, якщо ми вимкнемо Bluetooth, ось зараз синій діод, то наша клавіатура перестане працювати. Тобто, вона чекає, коли підключиться до телефону.